огляду на події у південно-східних областях України, суспільство не може збагнути, чому військові не застосовують зброю. Проте безпосереднє призначення військовослужбовців – вести бій з противником, а не з цивільним населенням. Тож для об'єктивного висвітлення цього дражливого питання ми звернулися за коментарями до фахівців. Ніхто не зобов'язаний контактувати з мирним населенням. Тобто все ж таки треба старатись витримати дистанцію. Ви знаєте, як в спілкуванні. Що з незнайомою людиною ми її не підпускаємо ближче, як на 1,5-2 метри. Це є нормально в плані ділового спілкування. Тому, якщо така ситуація виникає, все ж таки треба зробити все, щоб уникнути можливого контакту. В іншому випадку, тут потрібно діяти рішуче, тому що все ж таки бойова задача. І сучасний контекст, особливості сьогодення, говорить про те, що дійсно, якщо Збройні Сили застосовуються до виконання задач в умовах антитерористичної операції, вони мають діяти рішуче. Населення повинно знати, що якщо вони забороняють, не дають можливості виконати бойові задачі, вони стають автоматично злочинцями. Які правові підстави для застосування сили та ведення вогню на ураження, розповів провідний спеціаліст з військового права Михайло Прохоренко. Застосування Збройних сил повинно бути здійснено в контексті з виконанням завдань правоохоронних органів, які повинні втрутитися саме в цю ситуацію, навести порядок серед цивільного населення, забезпечити безперебійний проїзд техніки Збройних сил України. Призначення армії – боронити свій народ від противника. В юридичній площині деякі принципи досить розмиті та неточні. Проте у боротьбі завжди є місце для креативу та винахідливості. У зв'язку з оголошеною частковою мобілізацією вітчизняні Збройні Сили поповнили тисячі військовозобов'язаних. Тож виникла потреба не лише якомога швидше поновити їхні армійські навички, а й забезпечити всім необхідним для служби в польових умовах. А це військова форма, засоби захисту, речі першої необхідності. Поточного фінансування бракувало, долучилися добровольці, спонсори, додатково виділив кошти уряд країни. Хочу сказати про сплановане використання коштів, яка надходить в якості гуманітарної допомоги. Рішенням міністра оборони на закупівлю речового майна передбачено близько 52 мільйонів гривень, які планується використати на закупівлю спальних мішків. Міноборони зізнаються, військо потребує осучаснення матеріальної бази. Тож замість матраців, ковдр і подушок, польовий табір надійдуть якісні спальні мішки та каремати. Сьогодні прийнято рішення міністром оборони, начальником генерального штабу, що вихід може бути тільки в якісно нових речах. Це спальний мішок, який сьогодні носиться при військовослужбовці. При умовах там, бою є можливість відпочити, ти повинен лягти відпочити. Як з матрасом ти відпочине? Це неможливо, да? Сьогодні армійці не забезпечені у повному обсязі предметами бронезахисту. Потужностей вітчизняних підприємств недостатньо, тож ведуться перемовини щодо їхнього розширення. На меті створити виробництво закритого циклу, коли всі комплектуючі виготовлятимуться в Україні. І найближчим часом, при підписанні договору, я думаю, десь початок травня і включно по кінець травня, липень місяць ці предмети будуть подані. Із харчуванням військових у польових таборах проблем немає. Для приготування їжі були введені посади кухарів. Тож приватні фірми, які годували армійців у пунктах постійної дислокації, тепер тільки доправляють продукти. Якщо військовослужбовці строкової служби, військовослужбовці за контрактом в польових умовах харчувалися, то виявилось так, що саме незахищена категорія – це офіцер. Зміни в постанові були зроблені на звичайно короткий термін – за 3 робочі дні. І на сьогоднішній день всі військовослужбовці, які виконують завдання бойової, навчально-бойової підготовки за межами пунктів постійної дислокації, які знаходяться на полігонах, в таборах, отримують харчування безкоштовно за рахунок держави. А ще нас запевнили – кожен військовослужбовець, де б він не виконував бойові завдання, посмакує великодньою паскою та крашанками. Цього дня на святковому столі будуть і солодощі.
Із Криму колекторне судно «Шостка» і танкер «Судак» вийшли до берегів Одеси. За словами командира бригади надводних кораблів Олексія Доскато, для того, щоб перебазовувати кораблі до місця дислокації, командування флоту створило перегонні команди із офіцерів та контрактників, які мають досвід далеких морських походів. На даний час обидва судна у задовільному технічному стані. До місця призначення прямують за допомогою українських морських буксирів «Булат-1» та «Євген Яковцев». На сьогодні заплановано виведення з бухти Севастополя і середнього десантного корабля ВМС України «Кіровоград». До блокпоста на межі Донецької та Запорізької областей, де несуть службу воїни ВДВ, під'їхало 3 автомобілі. 11 агресивно налаштованих осіб почали погрожувати десантникам та провокувати їх до застосування сили. Незабаром прибули ще кілька невідомих осіб. Вони представилися журналістами та сказали, що зніматимуть на камери, як українські військовослужбовці застосовуватимуть зброю проти мирних людей. Десантники попередили порушників про можливі наслідки таких дій. Застереження не подіяло, і військові поклали нападників на землю та роззброїли. Серед вилучених у екстремістів речей – наркотики та пістолет ТТ. Тепер щотижня у бригаді проходить по 2-3 льотні зміни, під час яких у небо піднімається майже 20 пілотів. Серед них і ті, хто раніше був у резерві. Вже понад місяць особовий склад бригади навчається за інтенсивним графіком. А ще військовослужбовці зміцнили оборону частини від можливих непроханих гостей. На першому етапі, коли люди допомагали, нам необхідно було засоби для охорони і оборони аеродрома, тому нас забезпечили піском в повному об'ємі, мішками для цього піску. Також нам засоби зв'язку надали наші підприємці. Військовим підтримувати автомобільну техніку у належному стані допомагають і цивільні. Долучаються до ремонтних робіт та навіть закупили акумулятори. Так до життя повернули понад десяток військових автомобілів. Без цих машин забезпечити інтенсивні польоти було б неможливо. Оскільки у нас техніка, переважно це машини ще такого радянського виробництва, і от запчастини на них зараз важко знайти, це треба там або якісь автоколони, або якісь спеціалізовані, такі. Тобто на приватних автошротах там навряд чи таке знайдеш, бо там зараз легкові і іноземні. От з запчастинами поки що ми маємо певні труднощі. Серед найбільших проблем, які доводиться вирішувати у бригаді – ремонт самих винищувачів. Командир пояснює, все, що можна було полагодити власними силами, місцеві військові техніки вже зробили. Однак залишалася частина літаків, які потребують капремонту на спеціальних заводах. А цей процес не дешевий. Зараз літаки, які могли ввести в стрім, ввели. Зараз необхідний ремонт літаків. Залишилися літаки, які необхідний ремонт на авіаційних заводах. Тому що в них вийшов ресурс по планеру і двигуну. Ремонт одного двигуна на літак МіГ-29 коштує 5 мільйонів гривень. Скільки саме літаків нині на озброєнні бригади і які завдання вони виконують, тримають у таємниці. Проте до оборони українського неба івано-франківські льотчики готові. Від початку оголошення часткової мобілізації в Україні до лав Державної прикордонної служби України із запасу було призвано приблизно 4 тисячі військовослужбовців. Більшість з них мають практичний досвід служби на кордоні. Як говорять самі призовники, ніхто не ухилявся та не шукав приводу не йти до війська. Навпаки, бажаючих захищати батьківщину було набагато більше, ніж надісланих у військомати рознарядок. Поблизу КПП однієї з частин розташований пункт прийому мобілізованих. На території військового містечка для них розгорнуті армійські палатки. Враховуючи те, що нинішня весна не балує українців теплими ночами, палатки опалюються грубками та обладнані саморобними ліжками зі спальними мішками. Нам видали вещові мішки з речами першої необхідності, котілочки, які призначені для употреблення пищі. Внутрі них знаходиться кружечка і ложка. На плацу чергове шикування. Начальник загону знайомиться з призовниками, цікавиться станом їхньої підготовки та забезпечення, наголошує на дотриманні усіх визначених вимог та правил. За кілька днів новобранці поповнять діючі частини та розпочнуть свою так необхідну зараз службу по захисту батьківщини.